Танки, бронетранспортери, БМП та військові тягачі. Ворог, ймовірно, перекидає військову техніку з тимчасово окупованого Криму у Запорізьку область. Переміщення російських колон на північ анексованого півострова зафіксували агенти партизанського руху АТЕШ. Тут припускають, що це спроба посилити наступ кремлівських сил на цьому напрямку. Партизани закликають жителів регіону повідомляти їм будь-яку інформацію щодо руху техніки окупантів.